Яким скоро стане життя в Росії? Просто зараз поговорю із Іллею Пономарьовим, російським опозиціонером. Пане Ілля, вітаю вас, дякую, що знайшли час для спілкування. Доброго дня. Пане Ілля, як ви вважаєте, наскільки реально, що Росію все ж таки примусять заплатити за все скоєне в Україні? Я маю увазі про репарації та контрибуції. Ну, вона вже сплачує за це, і сплачує це увесь російський народ, на жаль. Але, мабуть, і не на жаль, тому що, ну, взагалі, більшість росіян підтримувала Володимира Путіна, і тому зараз вони сплачують цю дуже велику ціну. Ми бачимо, що народ, простий російський народ, ще не зовсім розуміє, яку ціну він уже почав платити, яку заплатить, і розраховувати на народне повстання або масові акції протесту проти війни з Україною, зокрема, і проти погіршення свого життя, нам поки що не варто. Чи прокидається вже верхівка? Я маю на увазі середній бізнес, великий бізнес, олігархів російських. І чи відомо вам щось про розкол в російському генералітеті? Про це говорять наша розвідка, про те, що в російській армії назріває генеральський бунт. До чого може призвести невдовольство тих, хто має гроші і носить погони? Ну, еліта вже прокинулася, і ми бачимо, як незадоволення виражають багато російських бізнесменів. І вже декілька великих бізнесменів, то, що ми називаємо олігархів, вони вже висловились проти цієї війни і закликали до миру. Але це тільки початок, потрібен певний час. Щодо військових, то тут, ну, на жаль, нема більших трусів, ніж військові. І, тобто, вони будуть щось там бухтити в своєму середовищі, але щоб вони почали щось робити, ну, я до цього дуже скептично ставлюсь. Але якщо почнеться зміна влади, вона обов'язково почнеться, мабуть, ні зараз, але це питання декількох місяців, як на мою думку. Тоді і військові теж це підтримують, тому що, ну, просто немає іншого шляху. Ну, можливо, більше сміливості у інших людей з погонами. Я маю на увазі керівництво Федеральної служби безпеки Росії. Як ви можете прокоментувати інформацію про те, що деяких з її керівників, одного з відділів, Путін посадив під домашній арешт? Ну, зараз починається процес пошуку винних за всі ці поразки, які російська армія отримує в Україні. І, звичайно, кандидатів тут два. Це армія і це ФСБ, яка надала Путіну неправильні дані щодо настроїв в Україні і щодо ситуації української еліти. Тому що Путін вважав, що трохи тиску і Зеленський збіжить, і народ підтримує агресора з квітами і з превеликим задоволенням. Їх розрахунок був, що під час виборів, які відбувалися в 2019 році, 20% підтримувала умовну патріотичну партію, яка була представлена колишнім президентом Порошенком, а 75% висловилися за Зеленського, і, тобто, за умовну партію миру. І Путін вважав, що цей мир – це мир за будь-яку ціну. Але, як ми розуміємо, він помилявся. Український народ прагне миру, але не за будь-яку ціну. Зрозуміло. Ну, а ця ціна, яку платить на сьогоднішній день Росія, наскільки вона адекватна? Чи можливі іще більші санкції? І взагалі лунають думки, що більше санкцій навряд чи Росії потрібні. Їй дають до розпаду чи до зміни верхівки один рік. Яка ваша думка? Чи варто добивати ще далі російську економіку? Ну, мій прогноз, що Путін не зможе пережити цей новий рік. Що все відбудеться вже в 2022 році. Але коли це відбудеться саме, ми ще, звичайно, не знаємо.
І шлях до цих змін, для зміни влади в Росії, це військова поразка, це військова перемога з боку України. Це зараз наша справа, але певна частина російського суспільства, російська опозиція і ті громадяни Росії, які зараз налаштовані проти війни, а це більше ніж третина росіян, ну, вони теж почнуть щось робити, але ну тут просто треба чуточку почекати. Цей процес тільки почався. Нам би хотілося, щоб він прискорився і якомога скоріше, ви нас розумієте. Як зрозумієте те, що будь-які оптимістичні новини для України ми зараз чекаємо з особливою цікавістю. І багатьом українцям дав надію прогноз відомого розслідувача із Беллінгхед Крісто Грозєва, який сказав, що вже за 7-10 днів Росія може заморозити свій військовий наступ на Україну, оскільки не бачить перспектив ведення цієї війни далі. Ви погоджуєтесь з таким прогнозом, чи, можливо, маєте своє якесь бачення? Ну, я вважаю, що пан Грозєв тут занадто оптимістичний, тому що ставлення Путіна до цього питання, ну, для нього це питання життя. Ну, і це буквально це. Тому що військова поразка, це визначає втрату Путіном своєї влади і навіть власного життя. Це очевидно зараз. І тому він буде тиснути за будь-яку ціну. Він буде кидати все нових і нових росіян, щоб вони загинули на території країни. Але ми зараз бачимо, що резерви у Російської Федерації, вони дуже обмежені. І тому він вже долучив до цієї операції сирійців. Він почав таку приховану мобілізацію росіян. Він це називає мобілізацією добровольців, але ми розуміємо, що це не справжні добровольці, це найманці. Він буде сплачувати понад $1000 кожному, який долучиться до війни проти України. І зараз такі листи вже розослані по усім російським регіонам. Вони почали цей найм, але це визначає, що резервів немає. Вчора вони намагалися змусити пана Лукашенка теж долучитись до війни, але, як ми теж бачимо, білоруський лідер цього не прагне і намагається якось там відмовитись. Ми зараз робимо все, що можливо для того, щоб мобілізувати російську суспільну думку. І ми зараз створили навіть спеціальний телевізійний канал, який веде своє мовлення з території України. Він називається російською мовою «Утро февраля», тобто «Лютий ранок», якщо перекладати українською. І він зараз єдине російське медіа, яке ще можуть побачити пересічні росіяни. Зрозуміло. Дякую вам за цю роботу з підтримки України. Дякую вам за цю розмову. І хочеться окремо подякувати за повагу до України, яку ви висловлюєте тим, що спілкуєтеся, опановуєте і вже дуже добре розмовляєте нашою рідною українською мовою. Дякую. Це був Ілля Пономарьов, російський опозиціонер на прямому зв'язку зі студією.